На міжнародному інвестиційному форумі в Маріуполі між Україною та Європейським банком реконструкції та розвитку було підписано меморандум про фінансування регіональних доріг. Перший транш на відновлення місцевих доріг складатиме 300 мільйонів євро. Партнери з ЄБРР кредитуватимуть обласні державні адміністрації під місцеві гарантії. Херсонщина потрапила в перший транш відновлення та будівництва автодоріг. Ми обговорювали план будівництва і ремонту доріг на 2020 рік. Ми обговорювали їх за результатами роботи робочої групи, куди входили представники всіх районів, всіх громад нашої області, для того, щоб першочерговість визначити тих доріг, які ми плануємо відремонтувати або заново побудувати в 2020 році. Однією з перших доріг в області, які наразі найбільше потребують повної реконструкції, є дорога державного значення М-14 – Одеса-Мелітополь-Новоазовськ та прилеглі до неї шляхи. Аби вирішити цю проблему, планується об'єднання служб автодоріг Миколаївської та Херсонської областей. Наступний рік всі проекти, які є по цим дорогам М-14, вони будуть взяті до виконання і знайдуть свою реалізацію. І в подальшому було розглянуто можливість розвитку цієї дороги в концесію. На переконання голови Херсонської облдержадміністрації, з новими дорогами на Херсонщині запрацюють і нові пункти вагового контролю, аби автотранспорт перевозив лише дозволені за встановленими нормами вантажі.